думати про усіх, поки живете на світі. Любов покриває наш гріх. Ми з вами є Христа діти, повинні слухати Христа, один одного любити, де спасіння усім настав. У мирі з усіма треба жити. День Божий день Божого спокою, скоро Христос прийде. Були з ними тобою, цього часу ждали ми, коли за нами прийде. Лишили же лічені дні, чи віру на землі він найде. Віра без діл мертва, тож маємо Божу віру. Віра в дії жива, вона здатна здвинуть гору, почни кожен себе. Бог допоможе нам усім, кожен хай добро робить, спасен бути всім. Амінь.